Тінір, бає чефеті, привіт, санжур. Аста є цара востра. Поті каяну ви плаче, дари цара востра, шива апарціні до Орвова. Аста зім фаца востра і дискіса ентряга лумя. Кутєзаць, емвецаць, калетурі, стравецаць фронтієрі ж меридіані. Акумулаць куноштінці ж експерієнца. Дар інтурчець. Ревініці Молдова. Емпатрі. Акас. Інтенція ностра є се конструємо алте Молдова. Енкарі се доріць се трїць, се лукрац, се креаць фамілії, се крещець копій. Ревініць, Акаса. Молдова аре віїтор. Ше ачець віїтор сунтєць вой.